Вітаю, у Києві 8 година. Ви дивитесь подробиці. Про головні події цього дня розкажуть мої колеги у студії Наталія Білишева. 240 за. Верховна Рада ухвалила держбюджет у першому читанні. Чи вистачить голосів на друге? Шлях до вбивства. З'явилися кадри підготовки керченського стрільця до теракту. Про що свідчить це відео? Битва за пільги. Чому відділи субсидій більше не можуть упоритися із навалою прохачів? Стережіться долара. Яке майбутнє для американської валюти спрогнозував відомий фінансист? Бюджет у першому читанні ухвалено. Попри всю критику кошторису, яка лунала протягом тижня, нардепи попередньо узгодили документ, віддавши свої голоси. Як фракції натискали кнопки, які зауваження лунали із трибуни, та що нардепам пообіцяв прем'єр? Про це у наступному матеріалі. Сьогоднішній день в Раді радше нагадував законодавчий конвеєр, коли документи на голосування ставили один за одним, тримаючи депутатів, скільки є змоги. Опівдня планували взятися за бюджет, зранку тривали консультації та обмін думками. Ми навіть ще не бачили остаточні варіанти, остаточні таблиці, але, в принципі, я особисто, я налаштований голосувати і за бюджет. Ми пропонували збільшити фінансування соціальних програм, зокрема, відновити фінансування ліквідаторів Чорнобильської аварії, виплатити більше грошей на дітей матерям, виплатити більше грошей на підвищити пенсії військовим пенсіонерам. Наші правки, наскільки я розумію, не враховані, і ми не підтримуємо бюджет, в якому є суттєве збільшення витрат на силові структури і зменшення витрат на соціальні виплати. Ми категорично проти будівництва поліцейської держави з бідним населенням. Поки в кулуарах висловлюють різні думки, у залі поспіхом ухвалюють небюджетні законопроекти. Спочатку нардепи запровадили кримінальну відповідальність для росіян за незаконний перетин кордону. За таке правопорушення світить 3 роки за ґратами. А потім депутати вирішили передати Андріївську церкву у користування Вселенського патріарху. Ухвалення даного закону засвідчить винаткову повагу до авторитету та ролі церкви матері з боку української держави. Цей символічний жест і означає, ми сьогодні розпочинаємо підписання акту духовної незалежності України. І особливий цинізм в тому, що намагаються розрахуватись державним майном в особі Андріївської церкви за виконання одного з ідеологічних напрямків передвиборчої кампанії президента. Незважаючи на різні думки з цього приводу, документ ухвалили, щоправда, з другої спроби. Ну а далі – бюджетна епопея. Спочатку суміжні законопроекти, а потім і сам кошторис. Я хочу подякувати всім, хто подав пропозиції, і їх у нас подано на 2,2 трильйони гривень. Це ще 2 бюджети порівняно з тим, що ми подали. В комітеті всього-навсього вдалося збільшити видатки бюджету на 2 мільярди гривень, хоча було подано пропозиції від депутатів на 2 трильйони. Всього. Тому насправді всі поправки практично народних депутатів, які були подані, вони в бюджеті не знайшли свого відображення. У більшості і далі, як могли, захищали кошториса. От фракції, які не в коаліції, перебирали аргументи, чому документ ухвалити не можна. Ми змогли суттєво збільшити бюджет на обороноздатність країни. Це десятки мільярдів гривень плюс. На сьогодні він буде складати консолідований 209 мільярдів. І що саме головне, в цьому бюджеті буде закладено 30% зростання заробітної плати нашим військовослужбовцям. Звертаю вашу увагу, що СБУ, МВС майже на 25% пропонується збільшити видатки. ГПУ на 6%, хоча навпаки мали зменшуватись за рахунок перерозподілу функцій на користь Державного бюро розслідувань. Але водночас, коли збільшується на чверть на поліцейську державу, ми бачимо, що колосальне недофінансування освітніх субвенцій, медичних субвенцій. Це борговий бюджет. Да? Якщо в минулому році на обслуговування державного боргу і на погашення державного боргу витрачалося 305 мільярдів гривень, і це вже було дуже багато.
Для порівняння, на армію 85 мільярдів гривень всього витрачається. В пенсійний фонд отримує всього 120 мільярдів гривень на всіх пенсіонерів країни. А побудована фінансова піраміда боргова вже в наступному бюджетному році передбачає 419 мільярдів гривень на обслуговування державного боргу. Те, що боргів багато, в Кабміні не приховують і визнають, це головний недолік кошторису. Через це на додаткові видатки особливо не порозкошуєш. Утім, ще раз почувши зауваження нардепів, у Кабміні пообіцяло до другого читання документ підкоригувати. Наша вимога до цього бюджету – ключова – це збільшення заробітних плат. 4 мільйони людей отримують мінімальну зарплату, яка не може задовольнити їхні елементарні потреби. Ми вимагаємо встановити мінімальну зарплату на рівні 6 тисяч гривень на місяць. Це дасть можливість перерахувати пенсії. Ми вимагаємо збільшення фінансування на програму «Доступні ліки». Мінімум 1 мільярд гривень додати на ліки від онкології. Ми готові до другого читання конструктивно з фракціями, комітетами працювати над тим, щоб зробити цей документ кращим. Але він має бути збалансований, він має бути реалістичний і він має забезпечити розбудову нашої держави. Зрештою, на табло висвітилось число 242. У першому читанні кошторис ухвалили і думки у залі, вкотре під час голосування розділилися. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Іван Єрмаков. Подробиці, телеканал «Інтер». Президент України привітав рішення депутатів передати Андріївську церкву Константинопольському патріархату. Як написав Петро Порошенко на своїй сторінці у Фейсбуці, це наблизить Київ до отримання Томосу. А голова уряду подякував нардепам за узгоджений кошторис. За словами прем'єра, документ дозволить продовжити реформи. Йдеться про фінансування оборони, медицини, освіти. Відтак, Кабмін разом із представниками бюджетного комітету готуватиме проєкт документу до другого читання. За регламентом голосування має відбутися до 20 листопада. Бюджет, він є фундаментом економічної стабільності і розбудови країни. Ми передбачили абсолютно всі сфери, які ми будемо підтримувати у 2019 році. Перше – це безпека і оборона. Це українська освіта, українська охорона здоров'я. Що дуже важливо, щоб цей бюджет залишався збалансованим. І сьогодні це 1 трильйон 200 мільярдів, які є збалансовані. Дійсно, всередині бюджету ми можемо дивитися на підвищення ефективності і так далі. І тоді ми зможемо, можливо, краще його підготувати до другого читання, ми відкриті до конструктивної взаємодії. Отже, які цифри передбачає проєкт бюджету на наступний рік? Найголовніші показники у стислій довідці. У 2019-му запланували підвищення мінімальної заробітної плати. Вже наступного року мінімалка може зрости до 4173 гривень. А от курс долара суттєво не зміниться – 29 гривень 40 копійок за зелений. Наступного року надходження до бюджету мають бути на рівні 1 трильйона 8 мільярдів гривень. Видатки – на 1 мільярд більше. Зокрема, на оборону планують витратити понад 200 мільярдів гривень. МВС профінансують на більш як 70 мільярдів, а Генпрокуратурі виділять понад 7. Фінансування освіти передбачено на рівні 242 мільярди, охорони здоров'я – понад 92. Майже 7 на підтримку агропромислового комплексу. Соціальні витрати бюджету – за 300 мільярдів. Проєкт бюджету на наступний рік лише погіршить економічну ситуацію в Україні. Такого висновку дійшли представники Соціальної ради та Ради матерів на спільному засіданні. Там говорили про усі показники кошторису і побачили можливість уже зараз підвищити зарплати та пенсії, а також удвічі зменшити тарифи на газ. Ненормально, коли рівень прожиткового мінімуму не співпадає з основними розрахунками Організації Об'єднаних Націй щодо можливості вижити за ці гроші. Це ненормально. Скажіть, будь ласка, де ці люди повинні брати гроші? Красти? Вони будуть красти. Переїжджати в села? Будемо втрачати будь-які перспективи реіндустріалізації. Ми проработали і знайшли, де сьогодні взяти 140 мільярдів гривень, перерозподілив і відкоректував макропоказателі, і як ці 140 мільярдів гривень сьогодні направити на індексацію пенсій заробітних плат, фінансування підвищення заробітних плат учителям, врачам, соціальним працівникам, фінансування заробітних плат шахтерам, індексацію прожиточного мінімуму і всіх соціальних виплат.
Поки урядовці лише збираються підвищити соцвитрати, українці буквально штурмують відділи субсидій. На Прикарпатті, приміром, дехто займає чергу у 6 ранку. Звідки ажіотаж і чому соціальні служби не можуть із ним упоратися? Про це наші кореспонденти. До відділу субсидій не пробитися. Довжелезна черга на кілька поверхів. Найбільше пенсіонерів. Вони не приховують обурення. Кажуть, вистояти кілька годин навіть не всім молодим до снаги. Але іншого виходу немає. Додому ж ніхто не прийде оформляти в субсидію. Якась вийшла бабуся, оця жіночка, сказала, вона каже, що 6-ї години стоїть. От тільки зараз звільнилася. Добре, що кабінети такі великі, а люди в адських умовах стоять. Щоб оформити документи, пані Надії довелося відпроситися з роботи. Каже, в черзі стоїть вже втретє. Минулого разу прочекала півдня, але так і не потрапила до кабінету. Сьогодні я 7 години прийшла, аби вже встигнути. От ще переді мною 10 чоловік. Приймають у людей документи одразу 7 спеціалістів. Кажуть, навантаження неймовірне, та охопити стільки клієнтів все одно не встигають. Кількість заявників збільшилося багато, і в нас кожен день черга. Така ситуація через нововведення, які запровадили в Кабміні. Зокрема, якщо деяким категоріям субсидію продовжували автоматично, то тепер люди двічі на рік мають збирати усі документи, аби підтвердити своє право на допомогу. А таких в області 30 тисяч людей. Оренда житла, тобто внутрішньопереміщені особи. Особи, які є в складі сім'ї зареєстровані, але фактично не проживають. Якщо хтось з складу сім'ї, в нього відсутні доходи або середньомісячний дохід менше, ніж мінімальна заробітна плата, і вони не сплачують єдиний соціальний внесок, вся ця категорія осіб мають двічі на рік здавати документи. Змінився й перелік тих, хто має право на субсидію. На своїй сторінці у Фейсбуці його виклав нардеп Сергій Каплін. Невиплата зарплатні, що тягне заборгованість за комуналку, більше не перепона. Не мають права відмовляти і тим, у кого в родині є онко або тяжко хворі, алко чи наркозалежні. Зможуть розраховувати на допомогу й українці, чиї рідні перебувають на заробітках за кордоном. Але за умови, що ті нададуть документи про набуття страхового стажу в країні, з якими є договір про соцзабезпечення. Аліменти або дотації на вирощування молодняка великої рогатої худоби теж не завада. Поступка і тим, хто живе у завеликих, на думку урядовців, будинках. Аби отримати субсидію, опалювальна площа має не перевищувати 120 квадратних метрів для квартири і 200 для будинку. Андрій Кравець, Жанна Дучак, Зіновій Автанас. Подробиці телеканал Інтер, Івано-Франківськ. На Донбасі сьогодні 4 обстріли. Бойовики вели прицільний вогонь на Маріупольському напрямку. Неспокійно було і на позиціях українських військових під Мар'їнкою. Там побував Руслан Сміщук. Передові позиції під Мар'їнкою. Тут ворожі укріплення, мов кліном, врубаються в контрольовану територію. Наче своєрідний буфер, обгорілі посадки, які постійно прострілюються. Відстань метрів 250-300. Ну, там вони, якщо побачити, то там попи кожної ночі намагаються заходити в греблі. Ну, ми стоїмо, ми на місці, даємо відсіч. Зараз тут загострення, хоча артилерія чи міномети практично не застосовуються. Дистанція дозволяє використовувати стрілецьку зброю та важкі кулемети. Дуже багато вистрілів проходить. Декілька час проходить з автоматів, з кулеметів обстріли. Там навіть вчора були обстріли з 12,7 калібру. Я недавно замічав позицію снайпера, передав своїм, якби прикрили цю позицію. Дуже гарно відроботили. З наших позицій підійшла дуже близько до РГ на відстань 100 метрів. Угу. Бой, да, зав'язався? Так, зав'язався бій, ну, швидко бій закінчився, тому що відійшли. Пересуватися на окремих ділянках краще перебіжками, щоб не перебувати на відкритих місцях, які прострілюються довше кількох секунд. Ворожі снайпери тут діють досить професійно та безжально. Вони стріляють на ураження прямо в голову. За минулу добу ми втратили 2 бійців. Обидва були смертельно поранені, несумісно з життям було поранення в голову. І тому зараз при найменшому русі противника ми вимушені давати їм адекватну відсіч, щоб не бути самим ураженими. В якийсь момент під час пересування між позиціями лунає ворожий постріл. Доводиться бігти в укриття.
Військові, почувши постріл та помітивши рух у посадці, де розташовані позиції бойовиків, не мовчать. Після цього нас виводять з передової у безпечну зону. Руслан Сміщук, Вадим Равун та Ігор Щепет. Подробиці телеканал «Інтер». 21 людина загинула внаслідок стрілянини у Керченському коледжі. Це останні дані. Постраждалих близько 70. Наразі в окупованому Криму триденна жалоба. Які нові подробиці з'ясували слідчі і що відомо про вбивцю у нашому наступному сюжеті? Батьки і просто небайдужі чекали на списки загиблих та постраждалих до півночі. Біля міської лікарні сотні людей. Молилися за своїх та чужих дітей і сподівалися побачити їх живими. Четверо неізвісних лежить в реанімації. Мальчики, дівчатки. Дівчатки. До ранку імена всіх загиблих були відомі. Жертвами стрільця стали 16 студентів та 5 дорослих. З них 12 неповнолітні. У лікарнях досі залишаються 40 постраждалих. 5 з них у вкрай тяжкому стані. Загинув і сам вбивця. Один зі студентів коледжу. 18-річний Владислав Росляков навчався на 4-му курсі. За попередньою версією, він приніс до навчального закладу 2 саморобні бомби, помпову рушницю і 150 патронів. Після вибуху одного з пристроїв почав розстрілювати людей, а потім наклав на себе руки. Пройшов на второму етажі взрив, і з потолка просто почалося валитися. Вся штукатурка, пиль. Ми слышали сирену і вибіжили в спортзал. В коридор, і просто видели, що всі біжали в спортзал. Ми побіжали з ними. Я увидела учителя по фізкультурі, он нам сказав всім біжати на виход, ми вибіжали во двор, і там просто всі студенти, вони просто лежали без сознання, хтось просто сидів і кричав. Серед них я увидел свою знакому дівчинку. Почав її спасати, притащив її к скорій машині. Я бачу дуже багато людей, лежать на скамейках, стікають кров'ю. Це було жахливо. Злочинець, за даними правоохоронців, мав офіційний дозвіл на володіння зброєю. А за 4 дні до кривавої бійні Росляков купив 150 патронів. Ось кадри з камер відеоспостереження. Видно, як він розраховується в магазині зброї і кладе патрони в рюкзак. Викладачі характеризують хлопця позитивно. Ніхто не думав, що він на таке здатен. Слідчі призначили посмертну психіатричну експертизу Рослякова. Його мати, санітарка онкодиспансеру, дізналася про те, що зробив її син, коли рятувала в лікарні постраждалих студентів. Вже минула доба, а коледж і досі оточений правоохоронцями. Містяни, родичі і друзі постраждалих приносять на місце трагедії квіти та іграшки. З родичами загиблих працюють психологи. Где были охрана, где были мужчины, которых там полно? Почему получилось так, что детей расстреливали в упор, можно сказать? Спочатку слідчі кваліфікували напад за статтею теракт, згодом перекваліфікували його на вбивство. Треба провести незалежне розслідування трагедії, впевнений очільник МЗС України. Павло Клімкін вважає, що не варто покладатися на результати розслідування російських правоохоронців. Це історія, яка дійсно торкнулася, я не знаю, кожного серця. І тому вона аж тільки не зовсім політична, вона і людська для всіх нас. І потрібно реально тиснути на окупаційну владу, щоб більше таких жахливих речей не траплялося. В окупованому Криму оголосили триденну жалобу. Завтра церемонія прощання пройде на центральній площі Керчі. Тим часом у місті запровадили режим надзвичайної ситуації. Слідство встановлює, чи були у головного підозрюваного спільники. Місцевим ЗМІ стало відомо, що обшуки відбулися вдома у раніше відрахованих студентів цього ж коледжу. Наталія Шумакова, Лариса Зубенко. Подробиці телеканал «Інтер». Річниця смертельної аварії у Харкові. Торік, 18 жовтня, під колесами Лексуса Олени Зайцевої загинули 6 випадкових перехожих. Їхні родичі та постраждалі сьогодні знову прийшли на місце цієї трагедії. О півдні люди з квітами збираються на Сумській, місці смертельної ДТП. Киянка Оксана Нестеренко рік тому прогулювалася тут з подругою. Від удару Лексуса дістала тяжкі травми, лікується досі. Головне, що врачі мені дають шанс, дають зацепку, за що можна боротися, тому що літом, звісно, по прогнозам, мені вже нічого не світило хорошого з ногою. Я хожу, але вона не згибається так, як вона повинна. Оксана Євтєєва рік тому втратила чоловіка та молодшу сестру Діану. Сама була тяжко травмована. Каже, у щирість каяття водійки «Лексуса» не вірить.
Она чувствует вседозволенность. Ну как выйти из машины, тогда еще 5 трупов лежит, да? А она беспокоится за права какие-то. Родичі загиблих кажуть, оминають місце аварії. Але зібратися сьогодні було важливо, щоб зупинити низку жахливих ДТП по всій Україні. Дело не в том, что это именно наша боль. Вакханалия на дорогах продолжается. Каждый день сводки читаешь хуже, чем с фронта. Та найгірше рідним та постраждалим від того, що винні й досі не покарані. Справу в суді розглядають чи не щотижня, та чим далі вона все більше затягується. Зникають ключові свідки, експерти й досі не визначили, з якою швидкістю їхав «Лексус». А головній підозрюваній Олені Зайцевій до суду щоразу викликають швидку. Зайцеві та Дронову загрожує до 10 років ув'язнення. Зайцева свою провину визнала, Дронов – ні. У підозрюваної за 2 роки кермування 6 адмінпротоколів. У той вечір гнала не менше 80 кілометрів за годину. На перехрестя в'їжджала вже на жовтий. Бачила, що збоку стартував «Фольксваген» Дронова і не гальмувала. Когда буквально в момент удара резко ударила по тормозу и повернула немного вправо. Уже я не управляла автомобилем. 5 постраждалих прийняли від Зайцевої грошову компенсацію. І це суд визнав як пом'якшувальну обставину. А от результати попередніх аналізів, які показали все, чи Зайцевої опіати, фактором, що обтяжує провину, так і не стали. Адже визначити, які саме це були речовини, лаборанти не змогли. Та й нарколог, яка бачила реальний стан підозрюваної після аварії і підписувала висновок, зникла. Розгляд справи фактично зупинився, бо Зайцева, мовляв, почувається зле. Вона в такому достатньо заторможенном, скажем так, состоянии, доставлена была сюда. Она самостоятельно перемещаться вообще не может. Она, ну, скажем так, еле-еле ходит. У нее очень сильная слабость, головокружение. Чи справді Зайцева потребує медичної допомоги, будуть з'ясовувати лікарі слідчого ізолятора. Засідання продовжиться наступної середи. Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, Харків. Причиною спалаху кору на Івано-Франківщині стала неякісна вакцина. Препарат не допоміг, бо його неправильно зберігали. Це результати перевірки МОЗ. Які ще висновки зробили фахівці та що рекомендували? Про це далі. Школа в селі Петранка вже 3 тижні як не працює. Закрилися на початку жовтня через спалах кору. Інфекцію тут підхопив кожен 5-й учень. Із санстанції, із держпрод Споживслужби надійшов лист, точніше не нам, а в районну раду надійшов лист про те, що вони рекомендують призупинити навчальний процес. Загалом в селі захворіло на кір майже 60 людей. Більшість лікувалися вдома, 10 шпиталізували. На сьогодні в стаціонарі лише 2. Майже всі хворі мали щеплення від кору. У місцевій амбулаторії тоді припустили. Причиною спалаху могла стати неякісна вакцина. Може, десь було порушення холодового режиму. Є такі моменти, от світла інколи нема, що я УРЕЗ відзвоню, то розсварюся. Сьогодні це підтвердила комісія МОЗ, яка провела свою перевірку. Причиною спалаху інфекції назвали недотримання вимог зберігання і введення вакцин. Також з'ясували, що в Петранці чимало дітей узагалі без щеплення. Свого часу їх не вакцинували через відсутність медикаментів. МОЗ вже зобов'язала обласний департамент охорони здоров'я терміново виправити порушення. Зокрема, негайно взяти на облік усіх дітей, які пропустили щеплення, та налагодити ефективне зберігання вакцин. Водночас в Івано-Франківському обласному лабораторному центрі уже заявили, що вся відповідальність за затримання умов зберігання вакцин і проведення щеплень лежить безпосередньо на медиках і батьках. Мовляв, відколи держава ліквідувала всі СЕС, вони не можуть здійснювати ці функції. Батьки пишуть згоду і вони мають право поцікавитися, а в яких умовах зберігалася вакцина. Там має бути на холодильнику, вони повинні бути грамотні. Тим часом випадки захворювання на кір сьогодні фіксують майже у всіх районах Прикарпаття. На карантині вже 3 навчальні заклади. За медичною допомогою з приводу захворювання на кір звернулося 3190 осіб, з яких 72% – це є діти віком до 17 років. Більше 2000 осіб госпіталізовані, в 213 випадках підтверджено лабораторно. Також ми маємо 22 спалахи кору в організованих колективах. Встановлено, що серед тих, хто захворів, більше половини не мали щеплення від кору. Жан Тучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. В Україні можуть подорожчати соціальні ліки. Усе через судовий спір щодо корвалолу. Хто хоче привласнити торговельну марку і як це вплине на ціну? Про це у нашому матеріалі.
Село Бережинка під Кропивницьким. У Івана Сергійовича майже 2,5 тисячі пацієнтів. Більшість з них – люди похилого віку, а отже й жаліються найчастіше на хворе серце. Саме біль звертає головний біль, підвищення реального тиску, болі в грудній клітці, в області серця. У лікарській сумці зверху завжди корвалол. Перехвилювалася. Перше, що у мене біля телевізора чи кресла, у мене стоїть арволонці чи барбаванці, вона собі накапала, випила і вже краще. Ще з радянських часів дешевий корвалол – один з головних засобів від серця. Виробляти його у СРСР почали ще у 60-х. Вже у незалежній Україні виробництво корвалолу розділили між собою кілька крупних виробників. Однак тоді почалися і судові спори щодо привласнення торгової марки. Когда Украина стала независимой, завод был приватизирован. И те люди, которые его приватизировали, подумали, что они могут присвоить себе право монопольного использования раскрученных в Советском Союзе брендов. Украинская Фемида справедливо сказала о том, что нет возможности у фармака и монополизировать использование обозначения корвалол на лекарственных препаратах. Ще у 2011-му остаточну крапку у справі поставив Вищий господарський суд, заборонивши будь-кому привласнювати торгову марку. Однак минулого року поштовх новому судовому процесу дали у Мінекономрозвитку. Фармак использовал рішення о признании знака корвалол хорошо известным. И в этом же году они обратились в суд с требованием на основании этого нового повода. Отсутствие конкуренции, понятно, какой эффект влечет. И любая монополизация может привести к необоснованному повышению для пациентов стоимости этого препарата. Саме через конкуренцію на ринку корвалол і досі один з найдешевших медикаментів від серця, кажуть експерти. Якщо виробництво монополізують, може злетіти ціна й інших, ще радянських препаратів, наприклад, валідолу, нафтізіну та стрептоциду. І все це вдарить по простих українцях. І там компоненти дешеві, виробництво дешеве, ну і так далі. Тобто воно це дуже і дуже, скажімо, недорогий і популярний лікарський засіб. Старих радянських залишилося дуже мало. І ті оригінальні радянські, якщо ми говоримо про оригінальні радянські ліки, які були синтезовані, зроблені в Радянському Союзі, їх на пальцях можна порахувати. Таких як корвалол 5 штук. Все. Ліки взагалі будуть дорожчі. Негайно втрутитися у ситуацію та не допустити здорожчання соціальних ліків у парламенті вже закликали прем'єр-міністра. Хто саме намагається підняти ціни на народні медикаменти та лобіює інтереси нечесних підприємців, тепер питання до правоохоронців. Народні депутати обіцяють якнайшвидше підняти його у сесійній залі та на наступному засіданні Кабміну. Оксана Григорєва, Леонід Аборін, подробиці, телеканал Інтер. Одразу два масштабні економічні форуми розпочали сьогодні свою роботу. Нові проекти і прогресивні ідеї обговорювали українські посадовці та експерти у Києві та Одесі. Чи винайшли формулу успішної країни? Давайте подивимось. Чиновники, дипломати, політики розпочинають розмову з подій на Донбасі. Іноземні фахівці зазначають, наразі єдиний варіант урегулювання конфлікту – реалізація мінських домовленостей. Кажуть, Росія не дотримується цього плану, але критикують і Україну. Мовляв, Київ не готує конкретних заходів з реінтеграції східних територій. І що ми будемо робити потім? Як ми будемо цих людей знову інтегрувати в суспільство? Як будуть якісь комісії правди, которые будут расследовать, кто там был сильно замешан в какие-то преступления, да или нет. Представник України пояснює, державі нині дуже важко, адже вона перебуває в умовах постійних провокацій з боку бойовиків. РФ намагається випробувати в Україні не лише традиційні, але й новітні інструменти. Від економічної війни, пропаганди і кібератак до політичних вбивств, диверсії і іншої підривної діяльності. Обговорили експерти і міжнародну ситуацію. Очільник МЗС упевнений, Україна сьогодні дуже важлива для Європи. Без України, по-перше, ані європейська ментальність неможлива, європейська історія неможлива і європейське майбутнє.
Зараз європейська солідарність і трансатлантична солідарність, і якщо хочете, тестується в хорошому сенсі Україною. Приділили увагу також модернізації економіки та залученню інвестицій. Державну стратегію окреслив віце-прем'єр Геннадій Зубко. Мовляв, аби Україна стала для Європи інвестиційним хабом, таким хабом має стати кожна громада, адже зараз в умовах децентралізації така самостійність цілком можлива. І саме головне, щоб інвестор відчував не тільки ті преференції, які дає держава з точки зору дерегуляції, з точки зору створення інфраструктури, а й можливості саме залучення найкращого людського потенціалу, який має сьогодні Україна. Про необхідність інвестицій сьогодні у Києві говорив і прем'єр-міністр. Тут теж розпочався форум економічний. Захід масштабний. Гості приїхали з 35 країн. Бізнесмени, економісти, дипломати, науковці. Ми для себе визначаємо як головний пріоритет. Це інвестиції в освіту і підготовку професійних кадрів. Беззаперечно, що для того, щоб інвестувати в Україну, нам потрібні зрозумілі правила гри, нам потрібна доброзичлива атмосфера для ведення бізнесу. І я можу сказати, що за останні 4 роки ми зробили величезні кроки для того, щоб створити якісний клімат для економічного зростання і інвестицій. Київський економічний форум проходить вже вп'яте. Це один з найбільших міжнародних майданчиків для обговорення економічної ситуації в Україні та залучення інвесторів. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Індер». Непевний долар. Відомий фінансист прогнозує погані часи для американських грошей. Чи варто бігти до обмінників? Про це після реклами. Побачимось.
Дякую, що дочекалися. Масштабне оновлення парку «Укрзалізниці». Кілька потягів, модернізованих за європейськими стандартами, вже вийшли на маршрути. Чи комфортно ними подорожувати, оцінили і мої колеги. Нові кольори та повністю оновлені комплектуючі. «Укрзалізниця» ударними темпами почала ремонтувати старі вагони. Парк залізниці у цьому році вже поповнився майже півсотнею таких біло-синіх вагонів. Цьогоріч ми відремонтували вже на своїх потужностях 44 вагони, це 45-й вагон. Порівнянні в минулому році за цей самий період, там за 9 місяців, ми відремонтували лише 2 вагони. І на сьогоднішній день ми продовжуємо цю роботу. До кінця року ми випустимо 97 таких вагонів. Залізничники кажуть, при модернізації вирішили усі проблеми, на які пасажири скаржилися найчастіше. Наприклад, задуха або холод. Тепер користувачі зможуть самі контролювати температуру у купе. Важливо сказати, що в кожному купе встановлений блок регулювання клімату, тобто роздільний, скажімо так, клімат-контроль, тобто в кожному купе можна відрегулювати комфортну температуру. Ми маємо вже ролети, денний варіант проти сонця і, відповідно, нічний варіант, що повністю, тобто повністю непрозорі. Що важливо, кожен пасажир має розетку. На сьогоднішній день в умовах гаджетів, в умовах розвитку IT-технологій, кожен пасажир мусить мати це абсолютно. На сьогоднішній день необхідна річ у подорожі. Практику переобладнання старих вагонів в «Укрзалізниці» перейняли від європейських колег. Це допомогло і кошти зекономити, і кількість рухомого складу збільшити. В умовах дефіциту фінансових ресурсів, що є на залізниці, для того, щоб забезпечити максимальну якість пасажирських перевезень і провести модернізацію найбільшої кількості вагонів, ми використовуємо найбільш ефективні економічні методи. А вартість методу модернізації в порівнянні з виробництвом нового вагона в 2,5 рази менше по вартості, ніж придбання нового вагону. Це дає нам змогу збільшити кількість вагонів нових, котрі ми запропонуємо нашим пасажирам до використання. Нові склади вже курсують у напрямку Лисичанська та з'єднали Україну з Латвією. Далі в «Укрзалізниці» хочуть пустити такі потяги на більш завантажені напрямки. Ми відійшли від тої практики, що ми там просто розпорошуємо цей парк, тобто ми сформуємо з таких вагонів окремі состави, які будуть курсувати там за певними напрямками. Ну, зараз я вам кажу, що вже курсує такий поїзд напрямку Лисичанська. Він покурсував 2 тижні, у нього населення 100%, тобто люди повністю викуповують його. На сьогодні день люди готові платити за сервіс, да? Вони хочуть платити за сервіс. Нові потяги символізують правильний напрямок розвитку у сфері обслуговування пасажирів. Ми хочемо, щоб умови пасажирських перевезень покращувалися постійно. Це основна мета – зробити подорожі пасажирів максимально доступними та комфортними. До співпраці долучили і Корюківський вагонно-будівний завод. Звідти «Укрзалізниця» вже за 2 місяці отримає 30 нових вагонів. Андрій Кравець, Леонід Аборін, подробиці, телеканал «Інтер». І далі про битву за бурштин. На Рівненщині 200 озброєних копачів атакували поліцейських. Усі були у балаклавах та з палицями. Чи вдалося владнати цей конфлікт, розкажуть мої колеги. 3 розбиті службові автівки – наслідок сьогоднішньої сутички між копами та бурштинокопачами. Рівненських поліцейських закидали камінням, коли ті наблизилися до Клондайку поблизу села Кухіцька Воля. Це Зарічненський район. Близько 200 чоловіків у балаклавах атакували поліцейських, озброївшись палицями. Одну службову машину перекинули, у 2 інших порозбивали вікна. З правоохоронців ніхто не постраждав. Серед тих невідомих людей, які пошкодили 3 службових автомобіля поліції, нам вдалося встановити ряд осіб, що до них буде прийматися відповідне процесуальне рішення. Кількома днями раніше у тому ж Зарічному викрили підпільний цех із 100 кілограмів бурштину, десятками станків для його обробки та мотопомпами. Усе це добро оцінили у 1,5 мільйона гривень. Масові заворушення на Рівненщині відбуваються постійно. У лютому бійка між копами та нелегальними копачами сталася в урочищі Осова Дубровицького району. Тоді травми отримали 5 правоохоронців. А це вже середина червня. 1,5 сотні людей у балаклавах протистояли поліції на Сарненщині. Вони теж кидали каміння та били копів палицями. Поліція заявила про 8 поранених співробітників. Після цих заворушень правоохоронці вирішили посилити заходи безпеки на Поліссі. Щоб в подальшому не допускати фактів незаконного видобутку бурштину, буде виставлений додатковий пост безпеки.
безпеки. Аби подібні ситуації не повторювалися, допомагати поліції обіцяють і місцеві жителі. Та чи так воно й буде – питання, адже більшість живуть саме за рахунок нелегального видобутку бурштину. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Рівненська область. 120 силовиків отримали сьогодні державні нагороди та почесні грамоти. Голова МВС вручив їх із нагоди Дня захисника України. За словами Арсена Авакова, це щорічний привід зібрати разом працівників одразу усіх структур міністерства. Бо зазвичай ані в День поліції, ані в День прикордонника не нагороджують таку кількість правоохоронців. Сьогодні маю честь від імені держави України вручити вам державні нагороди. Вам, захисникам вітчизни, які гідно боронять державу. Нам прийшлося служити в той час, коли ворог окупував частину України. Коли на кордони держави йде війна. Коли зсередини держави нас намагаються дестабілізувати. І на заваді всього цього стоїте ви. Німеччина видала Болгарії підозрюваного у вбивстві журналістки Вікторії Марінової. Громадянина Болгарії літаком доправили до Софії. Німецька поліція заарештувала чоловіка тиждень тому. Він ховався у родичів. Якщо провину доведуть, йому загрожує довічне ув'язнення. Нагадаю, Вікторію Марінову, яка займалася гучними розслідуваннями, вбили на початку жовтня у парку, де вона бігала. Жінку зґвалтували, а потім задушили. Слідчі не пов'язують злочин із її професійною діяльністю. Прогноз, що лякає. Американський фінансист пророкує обвал долара. Яким може бути курс і чи варто вірити цим заявам? Дізнавався у Вашингтоні Дмитро Онопченко. Далеко не всі цікавляться фінансовими новинами, але це повідомлення миттєво розійшлося світом. Курс долара відносно євро в найближчі роки просяде, причому значно до 40%, сказав агентство Bloomberg Ульф Ліндал, директор компанії, що спеціалізується на дослідженнях валютного ринку. Сьогодні ми спостерігаємо суттєве зниження курсу долара. Це матиме досить серйозні наслідки для усіх фінансових ринків. Зрозуміло, відразу ж пролунали вигуки. Він що, серйозно? Але і Bloomberg, найавторитетніше агентство фінансової інформації, і не друкуватиме неперевірених фактів, і сам містер Ліндал в цьому бізнесі вже 40 років. До розіграшів не схильний і раніше не помилявся. Економіст пояснює, що з початку 70-х років курс американської валюти завжди змінюється циклічно. За зростанням обов'язково йде спад. І, мовляв, саме зараз період зниження. І дійсно, за останній рік долар вже втратив 9%. І якщо вірити прогнозам, то ця тенденція тільки збережеться, досягнувши піку через 5 років, коли за 100 євро даватимуть вже 150 доларів. При цьому мова не про різкий обвал, а про плавне зниження курсу місяць за місяцем, рік за роком. І свій прогноз фінансист озвучив не для того, щоб налякати обивателів, а щоб підготувати до цього своїх клієнтів, зокрема банки і пенсійні фонди. Чи є для таких прогнозів економічні підстави? Адже, за даними Мінфіну США, економіка зростає. З початку президентства Дональда Трампа в країні з'явилися 4 мільйони нових робочих місць, підросли зарплати, знижується безробіття. Президент Трамп продовжує розвивати неймовірну економічну силу, яка суттєво контрастує з політикою попередньої адміністрації. Очевидно, що сьогодні американцям жити краще, ніж 2 роки тому. Але в цьому урядовому звіті є й інші цифри. Дефіцит бюджету найбільший за 6 років. За Трампа країна стала більше заробляти, доходи зросли на 14 мільярдів, втім видатки у 10 разів більше, в основному на оборону та армію. І якщо нічого не змінити, вже через 2 роки бюджетний дефіцит перевищить критичну позначку в $1 трильйон, що, зрозуміло, позначиться на курсі. Але жорстко скоротити витрати Трампу частково не дає Конгрес, частково йому самому не хочеться перед виборами йти на непопулярні кроки. Отже, сьогоднішній прогноз цілком може виправдатися. Хіба що в Білому домі із часом все ж вирішать затягнути паски. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер». Брекзіт під пиво. У Брюсселі триває саміт лідерів ЄС. Щодо виходу Британії з Євросоюзу – жодних сенсацій. Чому розлучення загальмувало та як розставлялися політики після напруженого дня? Дізнаємося від Світлани Чернецької.
За кухлем пива так закінчився перший день саміту для лідерів Франції, Німеччини, Бельгії та Люксембургу. Усі четверо зайшли до бару в центрі Брюсселя, чим неабияк здивували місцевих жителів і туристів. Платив за напої прем'єр Люксембургу у зв'язку з переобранням на посаді. Так, ми випили по бокалу увечері на Гранд Плас, а ще поласували картоплею фрі, адже ми у Брюсселі, було дуже мило. На дружні посиденьки з пивом не отримала запрошення британський прем'єр. Терезі Мей довелося залишити саміт раніше, аби лідери змогли без неї обговорити спільну позицію щодо Брекзиту. Схоже, у європейців починає уриватися терпець. Часу на те, щоб домовитися про умови розлучення, дедалі менше. 29 березня – все. Game over. Це останній день, коли Велика Британія буде членом Європейського Союзу. Тож необхідно домовитися до того часу. Терезі Мей дали півгодини, щоб розповісти про умови та побажання Лондона. Вона встигла зробити це за 15 хвилин. І за словами голови Європарламенту Антоніо Таяні, нічого нового не сказала. Тож вивести Брекзит із глухого кута і цього разу не вдалося. Нам потрібно чітко розуміти, чого хоче Лондон. Вони не можуть залишатися однією ногою у Євросоюзі, а другою у Британії. Це неможливо. Оскільки зрушити перемовини з мертвої точки не вдається, заговорили про альтернативний варіант. Продовження так званого перехідного періоду після Брекзиту. Тобто вийти із ЄС чисто формально, а ще як мінімум 3 роки залишатися членом Союзу. Мовляв, за цей час уже точно вдасться владнати усі суперечності. Це поки що лише ідея на цьому етапі. Але так, ми думаємо над варіантом стосовно продовження перехідного періоду. Але при цьому сподіваємося, що не доведеться використовувати цей сценарій. Адже ми працюємо над тим, щоб започаткувати майбутні відносини до кінця передбаченого періоду. Варіант продовження перехідного періоду дуже непопулярний у самій Британії. Адже він означає, що Лондон втрачає право голосу. Залишаючись членом ЄС, країна не зможе впливати на рішення Союзу, а Тереза Мей не братиме участі у самітах. Сьогодні другий день саміту лідерів ЄС, і вони не згадують про Брекзит, адже це не єдина проблема Євросоюзу. Досі не вирішене питання міграції, тож обговорили боротьбу з мережами контрабанди людей та захист зовнішніх кордонів. Також на порядку денному безпека та кліматичні зміни. Світлана Чернецька, Сергій Дубінін, подробиці, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Це усі новини на сьогодні. Приємного вам вечора і до зустрічі!